Ініціатива «Час діяти Україну» та співпраця з благодійним фондом МХП «Громаді» є важливим кроком у розвитку громадського простору. Державний навчальний заклад, Смілянський центр підготовки та перепідготовки робітничих кадрів спільно з фондом створили парклет «Куточок позитиву». Мені сьогодні хочеться подякувати благодійному фонду МХП «Громаді» за співпрацю і підтримку нашої громади. Дуже багато було за останні роки зроблено, побудовано, вкладено коштів у розвиток нашої громади. І сьогодні ми бачимо іще один крок благодійного фонду на нашу підтримку. Працювали всі групи, і зварювальники, і будівельники, і верстатники працювали. І ми зробили з вами красу. Ми можемо пишатися оцим куточком позитиву. Це важливий крок у створенні сприятливого середовища для громадської активності та розвитку міського простору. За словами заступника голови Черкаської районної ради пана Олександра, це не останні позитивні зміни у навчальному закладі. Мені приємно, що колектив хоче, щоб заклад розвивався, щоб були якісь зміни. І зараз невеличкий куточок отакого позитиву завдяки моїй тісній співпраці з МХП громаді, їхніх проєктах, які по всій Україні займаються такими благодійними справами. Тому хочеться їм подякувати, бо дійсно творити добро, а вони роблять це від чистого серця, і воно завжди стариться і вертається. І саме головне, що в проєктах, це жива робота людей, які в командному такому дусі працюють і формують цю справу і мають якийсь результат. Просто давати гроші – це сьогодні просто нераціональне навіть в світовому масштабі. А коли є проєкт, є дотик людей, є команда, яка щось робить своїми силами і має результат, це дуже важливо. Парклет – це динамічний публічний простір. Місце, де можна посидіти, відпочити, спостерігаючи за життям вулиці. Бажаємо парклету «Куточок позитиву» вдалого старту та популярності серед місцевого населення.